Боротьба за життя і здоров'я під час епідемії коронавірусу потребує об'єднання зусиль та залучення усіх ресурсів. Ще у лютому Рінат Ахметов першим почав передавати до медзакладів країни обладнання. Експрес-тести для виявлення COVID-19, засоби індивідуального захисту для медиків, кисневі концентратори та апарати штучної вентиляції легень. У березні Міністерство охорони здоров'я України отримало від фонду мобільне медичне обладнання, а також засоби спецзахисту – респіратори, захисні окуляри та інфрачервоні термометри. Міністерство охорони здоров'я отримало від фонду Ахметова ще один такий бокс. Сьогодні ми отримали так необхідні країні засоби захисту, засоби безпеки для лікарів, для хворих. Сьогодні ми отримали ще обладнання для штучної вентиляції легенів, для оксигенотерапії. А ми знаємо, що на сьогодні, що ускладнення саме від коронавірусу, вони, на жаль, нічим, крім оксигенотерапії, не лікуються. Вдячні, і я думаю, що це приклад для інших, як допомагати своїй країні, коли їй важко. Для боротьби з розповсюдженням COVID-19 в Україні Рінат Ахметов направив 300 мільйонів гривень. Це стало можливим завдяки об'єднанню усіх ресурсів – благодійного фонду, компанії «ДТЕК» і «Метинвест», футбольного клубу «Шахтар» і всіх активів СКМ. У березні вантажним бортом з Китаю в Бориспіль прибуло 300 тисяч експрес-тестів на коронавірус. Їх фонд Ріната Ахметова передав Міністерству охорони здоров'я для діагностування COVID-19 по всій Україні. 300 тисяч експрес-тестів, закуплених фондом Рината Ахметова в рамках борьбы с эпидемией коронавируса уже в Борисполе. Это очень хорошая новость, потому что именно экспресс-тесты наряду с аппаратами искусственной вентиляции легких в списке, составленном МОЗом совместно с фондом Рината Ахметова, определены как первый приоритет. Именно поэтому Ринат Ахметов дал личное поручение закупить 300 тысяч тестов и минимум 200 аппаратов искусственной вентиляции легких для того, чтобы сделать свой вклад в борьбу Украины с коронавирусом. Фонд Ріната Ахметова спільно з Міністерством цифрової трансформації та футбольним клубом «Шахтар» представляє освітній серіал «Діджитал фізкультура» для школярів за участю зірок спорту. Це 12-серійний освітній курс для дітей, які перебувають на самоізоляції. Створено соціальний проект під назвою «Батьки вдома». Фонд Ріната Ахметова спільно з телеканалом «Україна» випустили серію роликів, які закликають людей старшого віку дотримуватися правил номер 1 під час карантину – залишатися вдома. Переконати своїх матусь не виходити на вулицю та дбати про власне здоров'я вирішили телеведучі Олег Панюта, Григорій Герман та Ігор Пупков. Алло, мам, привіт. Я на секунду. Просто нагадати, що я вас із татом дуже люблю. Ви зараз нікуди не виходили, ну бо це може бути дуже небезпечно для вас. Люблю тебе. Будь ласка, залишайся вдома. Завдяки допомозі від фонду дослідження на коронавірус почали робити у Донецькій області. Необхідне обладнання для лабораторного виявлення інфекцій і експрес-тести Донеччина отримала у квітні. Тоді ж 30 тисяч тест-систем надійшло і до Луганщини. Експрес-тести від фонду Ріната Ахметова та Мединвесту передали до Запорізької області. Сейчас такое время, когда весь бизнес должен быть социально ответственным и максимально оказывать помощь нашим медикам. Я думаю, что это наша последовательная программа помощи отечественной медицине, она будет продолжаться, и мы будем двигаться также в этом направлении, продолжая оказывать посильную помощь в этом направлении. Обладнання та засоби захисту для медиків від фонду передали до міст та селищ усієї області. Зокрема, експрес-тести безкоштовно отримали медичні працівники Приморського району та опорних лікарень Бердянська, Мелітополя та Приазовського. Кілька партій тест-систем отримала і Дніпрорудненська міська лікарня. Главное, что тесты есть в наличии, и мы можем в любой момент ими воспользоваться. Гораздо плачевнее, когда тесты нужны, а их нет. В настоящее время мы получаем очередную партию тестов, и у нас есть определенная уверенность, что мы их сможем при необходимости использовать. У Запорізькій області зазначають, допомога від благодійного фонду Ріната Ахметова дає змогу вчасно та оперативно робити необхідні дослідження та лікувати пацієнтів. Наша область отримала дуже важливу благодійну допомогу від фонду Ріната Ахметова. Вони дуже важливі для нашої області, вони дозволять якомога більше діагностувати випадків захворювань на коронавірусну інфекцію. І ми всі розуміємо, що чим більше ми будемо робити діагностику, тим більше ми будемо бачити, яка насамперед є дійсна картина
і ми зможемо швидше приймати ті рішення для запобігання поширення цієї хвороби. Наприкінці квітня більше 3000 експрес-тестів на коронавірус доправили до Запорізького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 10. Борьба с коронавирусом – это самый актуальный вопрос на сегодня. Борьба с пандемией – мы должны сделать все, чтобы объединиться, сконсолидироваться вокруг этой проблемы и решать ее. Фонды Рената Ахметова и Вадима Новинского сделают все для того, чтобы объединить усилия своего бизнеса, сконсолидироваться вокруг этой проблемы и сделать так, чтобы помощь попадала в медучреждения города и области. Також у благодійному фонді Ріната Ахметова вже закупили 200 апаратів штучної вентиляції легень. Найближчим часом їх та інше медичне устаткування доставлять до України. Тетяна Кучеренко, ТВ5.